Найбільш небезпечним, на мою думку, є саме те, про що я казав, створення так званої протиповітряної парасольки. На територію південних областей Білорусі, в Брестську і Гомельську область, перекидаються дивізіони комплексів С-300, С-400. І тут виникає ось чому. І якщо додати до цього переміщення на Брановичський аеродром ще 12 винищувачів, або винищувачів-бомбардувальників, то тоді картинка стає ясною. Зважаючи на те, що росіяни, ну, вони вперто вважають, що основне постачання для нас здійснюється залізницею, саме авіація може стати такою загрозою для наших вузлів Ковель, Сарни, Коростень і по напрямку до Києва. Тобто ми можемо передбачити, що росіяни будуть використовувати авіацію, а для того, щоб мінімізувати свої втрати, які можуть бути завдані нашою авіацією або силами протиповітряної оборони, ну, яких там, відверто кажучи, не дуже багато, вони прикривають дії своєї авіації саме цими силами та засобами протиповітряної оборони. Тому я і закликав наших колег на Волині, на Рівненщині, жителів до того, щоб вони були дуже уважні. Тому що противник може тестувати можливості нашої протиповітряної оборони. І зважаючи на те, що об'єктивно ракет, які б могли загрожувати з того боку, ну, є вже досить небагато. Хоча треба відмітити, що на додаток до всього, що я сказав, розгортаються позиційні райони іскандерів російських і комплексів .у білоруських збройних сил, підготовка до якихось дій все ж таки ведеться. І за сприятливої ситуації, якщо будуть можливості, відповідно, росіяни спробують здійснити якісь наступальні дії, тому що це для них дуже важливо, з огляду на те, як вони вважають, вони перерізають комунікації.